Вітаю, ви дивитесь програму «10 хвилин». З вами Аліна Чистосердова. Сьогодні поговоримо, як зберегти стосунки під час війни. Значна кількість українок разом з дітьми ще на початку війни були вимушені поїхати з країни, щоб вберегтися від небезпеки. Деякі подружні пари вже більше року не бачили наживо один одного. Чи можна зберегти родину у таких умовах? Поговоримо з психологом та кризовим консультантом гарячої лінії психологічної підтримки Наталією Грищенко. Наталія, вітаю вас. Доброго дня. Так, почнемо. Скажіть, коли жінки повертаються додому з-за кордону після довгої розлуки з чоловіком, то з якими проблемами вони стикаються? Ну, мабуть, це залежить від терміну перебування дружини з дітьми за кордоном. Це в першу чергу. А ще є така історія, пов'язана з адаптацією. У нас ще кажуть притертися один до одного. Бо ми з вами розуміємо, що так, як до війни, вже не буде. Життя вже не буде таким. І родина починає свою сімейну історію, продовжує. Але починаючи з чогось нового, з нових цінностей, які з'явилися, коли дружина перебувала з родиною за кордоном. А вони з'явилися в будь-якому сенсі, в будь-якому разі. І потрібний у цей час. Чим більше жінка з дітьми перебувала за кордоном, тим більше часу потрібно. Але немає точного терміну, скільки це має бути за часом. Кожна родина це проживає по-своєму. Це індивідуально. А взагалі, як така розлука, вона впливає на стосунки така довго? По-різному. Все залежить від того, в яких стосунках чоловік з дружиною були до війни. Якщо була така міць, була ніжність, була сила в цих стосунках, то дружина, повертаючись додому, вони будують, відбудовують, вже такі приклади є, вони повертаються до відносно такого стабільного життя. Якщо вже була якась криза в стосунках, то війна тут чітко розставляє акценти, пріоритети в цьому сенсі. А є, можливо, якийсь заново період адаптації, звикання один до одного, як, знаєте, ще до весілля, такий період, коли люди притираються? Знаєте, також по-різному. Є ситуації, коли жінка каже, в мене як наче з нового листа, з 6 листа почалося, я почала відчувати, я знову закохалася в свого чоловіка. Бо ця розлука, вона дала нам змогу подивитися один на одного по-іншому. Або переоцінити, змінити якісь сенси. А буває, жінка повертається з-за кордону і, на жаль, родина розлучається. Абсолютно по-різному. І ця адаптація, це також напряму впливає на те, що станеться після повернення дружини з дітками з-за кордону. Які поради ви, можливо, би дали жінкам, які сюди повертаються, ну і чоловікам? Угу. Які поради? Ми маємо розуміти, що це дві різні історії. Коли дружина повертається і чоловік знаходиться на передовій, на фронті, то це одна історія. Якщо чоловік в відносній безпеці, це зовсім інша історія. Знову таки, ми маємо розуміти той час, в який ми живемо. Наскільки ми зараз усі травмовані. Тому тут максимально обережно прислухатися до своїх почуттів власних. Ну і, звичайно, розуміти хоча б трошечки, що відбувається з почуттями партнера. Що змінилося, на що слід зараз звернути увагу, що слід запровадити в родині, які нові ритуали в родині мають з'явитися, або старі зникнути. Тут все залежить від індивідуальної родинної історії. А що робити, можливо, категорично не можна, або навпаки можна? Ну, знаєте, я ж не суддя, яка каже, як можна, як не можна. Тут більше виходиш з того, як відчуває себе людина в той момент. Буває такі, знаєте, історії, коли дружина повертається з-за кордону, в них такий період піднесений, вони скучили один за одним, вони прагнуть один до одного, але ось щось сталося за цей час, що дружина не розуміє, що пішло не так, де у чоловіка виникла травма. Вона не спеціаліст, вона не психолог, вона відчуває це інтуїтивно. Або розуміючи, знаючи свого чоловіка. І тому тут дуже важливо чути, ну, намагатися почути іншого. Якщо складно самому, звичайно, звертатися до спеціаліста. Зараз дуже високий рівень культури звернення до психолога, до психотерапевта. І зараз це є нормою. Якщо людина опинилася і не знає, просто віччя, якийсь такий ступор, знаєте, вона не знає, щось відбувається в родині, щось пішло там не так. Тому ну, дуже багато родин самі з цим пораються, самі якось вирішують, але результат, який буде, ми не знаємо ніхто.
чи впораються вони самі з тою історією своєю родинною, чи щось допоможе їм, з'являться якісь їхні орієнтири. Але те, що розлука – це точно каталізатор стосунків, це 100%. Бо саме вона розставляє такі, знаєте, сенси в стосунках. Бо дружина, яка знаходиться за кордоном, вона, мабуть, ну, в залежності від часу, від того, як вона там була, де вона там була, в яких умовах вона там була, це також дуже важливо. Якщо їй там було комфортно, відносно, вона була на зв'язку з чоловіком завжди, це інша історія. А якщо вона там відчувала якісь негаразди, якщо були якісь такі, знаєте, емоційні потрясіння, вона може бути сама і агресивною, і така, що їй треба самій допомога. Тут дуже індивідуально, все залежить від особистості людини. А якщо все ж таки друга половинка, вона не витримала розлуки і завела інші стосунки? Думаю, такі у вас випадки були на практиці, то що робити в цьому випадку? І скажу вам чесно, на моїй практиці особисто таких випадків не було. Але я живу в суспільстві, я чую, що таке буває. У мене були дуже цікаві історії навпаки. Коли стосунки, які були в такому кризовому стані, і війна навпаки розгорнула людей один до одного. Вони об'єдналися. І є такі випадки, коли навпаки родина на межі розлучення з початком війни, вони знайшли спільну мову. Вони навпаки примирилися, йдуть далі по життю. На жаль, таких стосунків, звичайно, небагато. Набагато більше і набагато складніше ці стосунки на відстані проживають обидва. І партнер, і партнерка, і чоловік, і жінка. Ну, і, звичайно, і діти, якщо такі є в родині. Вони також це чітко відчувають. А як тоді зберегти родину на відстані? Можете дати якісь конкретні рекомендації людям? Залишатися на зв'язку. У будь-якому сенсі залишатися на зв'язку, намагатися це робити. Звичайно, я розумію, що коли дружина виїжджає за кордон, в неї з'являються обов'язки не тільки своє, ще й чоловіка. З'являються певні якісь негативні прояви, сумує жінка за домом. Да? Але тут дуже важливо для себе розуміти, що коннект, отой, який має бути з чоловіком, він має продовжуватися. Ота ніжність, яка була в стосунках, навіть сексуальні стосунки родини деякі, вони зберігають на відстані. Ну, засобами там сучасних комп'ютерних моментів, технологій. Тому тут таких чітких рекомендацій головне, щоб жінка в першу чергу ще й подбала про себе. Тому що коли в неї самої немає ресурсу, в неї не буде ресурсу ні на дітей, ні на стосунки з чоловіком, тут треба звернути увагу на свій емоційний стан. Наскільки ти щаслива в тих стосунках, наскільки ти взагалі відчуваєш себе якісно, як особистість, як мати, як дружина. А скажіть, тоді це потрібно, можливо, спілкуватися щодня по відеозв'язку, чи через день, чи чим частіше, тим краще? Якщо є змога, звичайно. Звичайно, спілкуватися необхідно якомога частіше. Це історія про тісний зв'язок один з одного. Бо коли спілкування приривається, цей зв'язок втрачається. І тому відбуваються ті зміни, про які ми говоримо. Ті зміни, які призводять до розлучення, до розставання, до зрад з боку або одного партнера, або іншого. То це дуже важливий фактор. І останнє питання. Скажіть, як пережити той факт, що, можливо, шлюб вже не врятувати? Знаєте, тут такого секрету, мабуть, я не відкрию. Якщо є двоє, які прийшли до думки, що цей шлюб треба розривати, ну, його вже не врятувати. Да? Тут ключове слово – врятувати чи відновити, поновити. То тут дуже важливо поговорити про це як мінімум двічі. Перший раз, коли є такі наміри, коли людина втомилася, вона втомилася тягнути там на собі, да? Або вона втомилася, що вона одна тут, в Україні, а інша людина там, її партнер чи партнерка. Дуже важливо поговорити про те, що відчуває людина. Мені складно, мені боляче, мені потрібна підтримка. Розповідати, як проходять якісь моменти, які складно прожити. І тут дуже важливо в цьому контексті ще поговорити про це другий раз. Коли ж приходиш до точки отого невозврату, коли ти вже розумієш, що дійсно я, мабуть, приходжу разом з партнером або сам до тої крапочки,
яка все. Ну, наш шлюб вже закінчив своє існування. І дуже важливий момент. Якщо в родині є діти, той в родині, хто є адекватним членом родини, той в родині, хто є значущим для дитини, він має повідомити про зміни, що відбуваються в родині, обов'язково дітям, використовуючи при цьому мову відповідно до віку дитини. Дуже обережно, дуже екологічно розказувати про те, що зараз мама і тато розлучаються, або якісь ще зміни відбуваються травмуючі для дитини, бо це для дитини в першу чергу травма. І тому, коли дитина розуміє, отримує відповіді на запитання, а вона відчуває, що щось пішло не так, щось між батьками сталося. Раніше мама кожного дня спілкувалася з татом по телефону, а зараз щось не так. Дитина починає шукати відповіді і знаходить, на жаль, негативні відповіді. І часто дуже звинувачує себе. Така дитяча психіка. То тут дуже важливо, щоб дитина розуміла, що відбувається в її родині. Звичайно, якщо батьки знаходять спільну мову, домовляються, як цивілізовані люди, вони визначають свої власні кордони і той час, який буде проводити дитина з батьком або з матір'ю. І знаєте, ще досвід показує, що той партнер, який приймає рішення про розлучення або про таке усвідомлене розставання, то тому легше трошки, бо він вже усвідомлює, що відбувається. Він вже зважив плюси, мінуси, він вже прийшов до того рішення. А другий партнер, він часто відчуває себе жертвою, він дуже часто страждає. Він відчуває такий спектр емоцій, які, знаєте, як гойдалки, від надії на те, що цей шлюб буде збережено, до того, що все пропало і більше немає ніякої надії. І оцей емоційний стан, він найскладніший. Тут знову таки людина має сама собі допомогти, звернутися за допомогою до друзів, до інших людей. Тому що людині, ну, так сталося, що людині може допомогти людина. Але досвід показує, що люди проживають такі травмуючі ситуації, виходять з них, будують стосунки далі. Або повертаючись назад до своїх стосунків, бо є така в нас ментальна штука, ми вміємо прощати один одного, ми вміємо знаходити один в одному важливі риси, ті риси, які допомагають нам бачити хороше один в одному. А є такі, що люди починають все заново і будують інші родини. Добре, дякую. Час нашого ефіру вже завершується. Ми будемо сподіватися, що кохання все здолає. Бережіть себе і до наступної зустрічі в ефірі.